Досить часто до нашої телекомпанії звертаються люди з проханням допомогти знайти господарів безхатнім тваринам. Цього разу домівку шукали трьом маленьким цуценятам. Собача родина мешкала поблизу площі Шибанкова. Їх підгодовували небайдужі мешканці сусідніх будинків. І, звичайно ж, діти. Втім, сьогодні вранці цуценята зникли. Ми з подружками носили їжу, годували їх, піклувалися про них, а тут ось взяли та й, мабуть, отравили, і все. Дорослі намагалися врятувати тварин, навіть возили їх до ветеринара. Але, на жаль, врятувати цуценят не вдалося. Ну, вчора утром, навіть не утром, в обід, побачили, що лежав щеночок. Мабуть, хтось отравив, немножко пытались отпоїти його. А потім бачимо, що йому плохо, краще не становиться, відвезли в поліклініку. Як з'ясувалося пізніше, цуценят не отруїли. Вони загинули від інфекційного ентеріту. І саме так, від хвороб або ж рук недобрих людей і гинуть безпритульні тварини. І лише одиницям щастить. Серед таких – ось цей красень Мурат. Зараз він перебуває у Покровському товаристві захисту тварин. Його, хворого і дуже слабкого, знайшли у сусідньому Мирнограді. Волонтери собаку вилікували, виходили, зробили необхідні щеплення та документи. І шукають нових господарів. Хочется найти ему семью, которая, ну, знает такую породу и, ну, желательно без детей. То есть он очень умный, он полностью дрессированный, им занимались. Но как сложилась его судьба, мы не знаем. Хорошо, что он к нам попал, и он живой, здоровый, но ищем ему семью. Мурату близько 2 років. Скоріш за все, це стафорширський тер'єр або підбуль. Досить привітний і до людей, і до тварин. Окрім нього, у притулку перебувають ще близько 10 собак. У кожної з них своя гірка доля. Наприклад, 3-місячного Саву привезли із Селидового. У нього немає однієї лапки. Люди, ну, к сожалению, не знаю, как так получилось, тяпкой отрубили, когда он был совсем еще маленький, лапку. Мы когда про него узнали, ну, в тот же день практически мы его забрали. Очень хороший малыш, причем очень любит ручки, такой неконфликтный добрячок. Ну, тоже ищем ему семью. Діда, саме так назвали цю вівчарку, привезли військові із зони АТО. З огляду на стерті клики та стан очей, собака не молода. Відслуживши вірою та правду своїм господарям, на старості років став непотрібним. Волонтери говорять, кожного дня до них потрапляють десятки тварин. А ось тримати їх – ніде. Тимчасово розмістилися у невеличкій хатині поблизу житлових будинків. Але гавки тварин дратує сусідів. І на діяльність волонтерів весь час скаржаться. Тому вони знову у пошуках нового місця для тимчасового притулку. Паралельно тут не полишають спроби створити центр стерилізації тварин. Допомогти пообіцяли колеги-волонтери из Голландии. Сейчас проект разрабатывается о том, чтобы голландцы помогали именно стерилизовать в предфронтовой зоне на 3 города – Димитров, Мирноград, Покровск и Доброполе – оплачивали стерилизацию бездомных собак. То есть, скорее всего, этот проект будет утвержден, и дай бог, мы запустим это, и у нас будет еще больше стерилизованных собак, тем самым будет меньше бездомных животных. Тож, якщо хтось із глядачів має можливість та бажання подарувати домівку для когось із цих тварин, можна звертатися до телекомпанії «Орбіта» або до волонтерів за телефоном 066 097 6058.